Прибирати цю територію 37-річний Петро Веретільник протягом 2 місяців приходив щодня. Встиг порядкувати і дитячий майданчик поруч. Так суд покарав його за те, що заборгував своїм дітям майже 60 тисяч гривень. Розлучений чоловік твердить, не знав, що мав платити аліменти. А я не знав нічого, бо жінка казала, що ми з нею все домовилися, я гроші давав для дітей, на море давав, все повністю, і продукти провозив, все повністю. І мені прийшло громадянські роботи. Біля клубу прибирали, біля пам'ятника викошували, на цвинтарі викошували. Гроші за таку працю йшли на рахунок колишньої дружини. Так Петро відробив 2 тисячі. Це перший випадок, який був направлений на нас, сільську раду. Лишні руки ніколи не мішають, скажімо так. Робота завжди є, і тільки щоб було бажання працювати. Ще 18 тисяч чоловік віддав зі своєї кишені. Аби сплатити решту, майже 40 тисяч, мусив знайти додаткову роботу, щоб його знову не відправили на примусову працю. У випадку, якщо він не виконає покладені на нього зобов'язання щодо погашення заборгованості, то державним виконавцем буде повторно складено на нього адмінпротокол, який буде скеровано в суд. Петро Веретільник – один з майже 1,5 сотні неплатників аліментів, яких відправили на громадські роботи. На виплату даної категорії справ. Тобто ми проводили спільні наради, відповідно сільські і міські ради вносили зміни до бюджету, де вони передбачали кошти і відповідно кошти надходили на рахунок стягувачів. За майже 2 роки дії закону чужих дітей не буває. З неплатників аліментів Львівщини стягнули понад 110 мільйонів гривень. Це гроші на користь 20 тисяч дітей. Юлія Давдар, Роман Миленький, Західенет, новини.